У Китаї розростається страшний бізнес – викрадення дітей і торгівля ними. Ця проблема набула настільки загрозливих масштабів, що привернула увагу місцевих митців. Художник Лі Юлін за фотографіями зниклих малюків написав їхні портрети і влаштував виставку у Пекіні. Про моторошний вернісаж Дмитро Лазуткін. Побачити наживо обличчя, які дивляться з картин, мріє батьків, чиї діти вважаються зниклими. Художник Лі Юлін стверджує, що викрадання малюків – біда не окремих родин, а всієї країни. І ніхто не має права залишатися байдужим. Ми хочемо привернути увагу до цієї проблеми. Виставка пройде у 4 містах. Я сподіваюся, що цей проєкт нагадає громадськості про те, що не можна лишатися осторонь страждань батьків. За останні 3 роки китайська поліція повернула у родини 54 тисячі дітей. Втім, пощастило не всім. Кілька десятків тисяч досі шукають. Моя донечка гралася біля будинку, а потім зникла. Я покинув роботу і розпочав пошуки. Мені вдалося натрапити на слід викрадача, але той зумів утекти. Минуло вже 3 роки, і зараз у мене одне бажання – знати, що моя дитина жива. Громадські заходи, що покликані підвищити ефективність боротьби проти торгівлі людьми у Китаї, набувають широкого розголосу. Задля того, аби виявити викрадачів, навіть пропонують створити в країні базу ДНК дітей. Таким чином можна буде унеможливити вивіз малюків за кордон. До того ж, активісти виступають за максимально суворе покарання за цей злочин. Дмитро Лазуткін, новини, телеканал «Інтер».